Картини намальовані маслом, картини намальовані акрилом. Деякі з цих робіт мої, деякі подарували мені наші полтавські друзі і Решетилівський художній ліцей. Полтавка Інна Керусова показує роботи, які планує продати на благодійному ярмарку у місті Вайтерштадт, що у Німеччині. Туди Інна з сином виїхала на початку повномасштабного вторгнення. У мене одна дитина, і для мене дуже важливо, щоб він був у безпеці. У квітні 2022-го Інна долучилася до волонтерського руху у Німеччині. Я познайомилася з однією жінкою, її звати Кароліна Нуртін. Вона зібрала дуже багато гуманітарки. Вона завжди шукає спонсорів, щоб купити необхідне обладнання для наших хлопців. Ми купували термобілизну, ми купували камуфляжний одяг, ми купували старлінки, ми купували прилади нічного бачення, ми купували дрони. Гроші на це зібрали на місцевих ярмарках, де продавали українські страви. Це все наші дівчатка наробили такої смакоти, пиріжків, блинчиків, тортиків. Ну, люди купують, їм подобається наша їжа. Першу ярмарку, яку ми провели, вона була десь у квітні минулого року. І ми були вражені, тому що за цю ярмарку ми зібрали 2000 євро. На кілька днів Інна повернулася до Полтави, щоб вирішити сімейні справи та передати придбані пристрої для військових. Я привезла з собою старлінки і планшети, які теж купила Кароліна. З останньої ярмарки ми вилучили кошти, вона продала свою роботу, доклала туди 500 євро. І також вона ще продає в школі з дітьми теж печиво, там солодощі. Ну, якби ми печемо, приносимо в школу, Кароліна продає, діти купляють. У Німеччині Інна Керусова взяла участь у майже десяткові благодійних ярмарків і стільки ж разів виходила на демонстрації. Русом піс айн терроріст! Русом піс айн терроріст! Коли назрівають якісь, наприклад, нові там закони чи якісь нові санкції вводяться, українці виходять під радхауси, під міські ради, і вони там стоять з плакатами і нагадують, що нам це потрібно. Що Україна зараз стоїть на захисті Європи. Не забувайте про нас, дайте нам зброю, дайте нам підтримку, яку ви можете. 2 березня Інна Керусова знову поїде з Полтави до Німеччини і почне готуватися до ярмарку-аукціону, який відбудеться у квітні. Віра Чиж, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.